Привіт, Леонарде. Ти забув білизну в сушарці. Це не моє. Справді? Ось ярлик з твоїм іменем. Так, ні, я використовую їх для полірування рибальського обладнання. Я рибалю. Коли не полюю з арбалетом, рибалю. Пенні, це Шелдонова сестра Двінятко. Місі, це наша сусідка, Пенні. Привіт, ви не дуже схожі. Я кажу алілуя. Різнояйцеві близнята виходять з різних яєць. Вони схожі не більше, ніж інші рідні. Алілуя.